Вітаю глядачів, сьогодні ми подивимось модельку від Mini-Champs Effort Galaxy. Вона запакована в такій коробочці. Ось тут є написи німецькою та англійською. Ось така моделька цікава. Вона ще в боксі. Ще в такому боксі. Тут є напис Ford Galaxy Color Blazer Blau. Такий темно-синій він, та як металік подібний, як що сказати так своїми словами. І є напис, що це один з 1008 штук. Це лімітована серія йшла. Зараз я зніму так щільно закрите. Ось така в нас моделька. Досить оригінальна, гарно зроблена. Це автомобілі класу Minivan, що випускався компанією Ford з середини 1995 року. Це в нас модель, здається, другого покоління. І зараз вже випускається третє покоління. А друге покоління випускалося з 2006 до 2015 року. Там було кілька модернізацій. Ось, так що такий ось цікавий Ford. Mini-Champs – це дуже гарна компанія, цікаві модельки робить. З неї панорамний дах, такий темне скло. Машина сама металева, гарно розфарбований салон. Якщо бачите, там трошки видно вам. Видно панель приладів, кермо. Гарно зроблене. Салон профарбований. З ручечки окремими детальками, дзеркала. Фари дуже гарно зроблені. Так цікаво. І знизу підфарники, габарити. Дуже гарно зроблена моделька. Ось тут видно колісні диски. Видно гальмівні диски там і навіть гальмівні колодки, видно, проглядаються ззаду. Ось дуже гарно зроблено. Стопи окремі детальки. Є напис Galaxy. Значок Ford, щітка з заднього скла. Гарно зроблена машинка. Досить гарна машинка. Зараз я ще її зніму з підставочки, глянемо знизу на неї. Так, давайте знизу подивимось. О, дуже гарно зроблена знизу машинка. Гарно знизу. Передню підвіску, задню підвіску, газовивідну систему, тут лучник окремою деталькою, профарбовано воно срібною фарбою. Дуже гарно видно все. Є напис Ford Galaxy Mini-Champs, масштаб 1 до 43. Ось така гарна машинка, знизу дуже гарно пророблена. А
по ціні вини навіть дешевше від автолегенд. А якість вирази, навіть, я б сказав, в десятки разів краще. Так що раджу відмовитись від автолегенд і купувати ось такі гарні, я б сказав, чудові машинки. Давайте її глянемо ближче. Сьогодні у нас на огляді був Ford Galaxy від Мінічампса. До зустрічі!